Привіт, друзі! З вами Олександр. Сьогодні ми розглянемо турбосушку Mini Plus від австралійського бренду Big Boy. Ексклюзивним представником Big Boy в Україні є компанія E-Brand. На відміну від двотурбінної турбосушки Pro Plus, яку ми розглядали в минулому відео, Mini Plus має два двигуни та одну турбіну і дещо інші налаштування швидкості повітря та температури. Загальна потужність турбосушки 2800 Вт, яка забезпечується двома двигунами по 1400 Вт кожен. До комплекту входить шланг комерційного класу довжиною 5 метрів, дві насадки та змінний фільтр. На корпусі розташована панель керування, перемикач роботи двигуна з одним двигуном потужністю 1400 Вт або з двома потужністю 2800 Вт. Перемикач режиму регулювання повітряного потоку, положення максимального потоку та регульованого. Регулятор, за допомогою якого можна налаштувати швидкість повітряного потоку, якщо перемикач у положенні регульований. Мінімальна швидкість повітряного потоку 90 км на годину та максимальна швидкість 275 км на годину. Температура повітряного потоку від 15 до 40 градусів за Цельсієм вище, ніж оточуюче середовище. Вона залежить від швидкості повітряного потоку. Додатково можна придбати колісну платформу для зручного використання та підвищення маневреності. Турбосушку Mini Plus від Big Boy обирають як професійні детейлери, так і любителі догляду за авто через оптимальне співвідношення ціни та характеристик. В описі під відео є посилання на товар на нашому сайті та на наші соціальні мережі. Більше товарів Big Boy на сайті ebrand.ua. Підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові відео.